Відчути морський бриз у місті, яке надихало Пікассо, щоправда, не наживо, а через світлини. У Палаці Потоцьких презентували фотовиставку Тетяни Павлик та Ростислава Кондрата. «Місто, що дарує крила» – це 33 роботи, зроблені подружжям фотохудожників у французькому місті Антіб. 4 роки поспіль вони навідували там друзів. Відпочивали і фіксували неповторні моменти на узбережжі, яке завжди зачаровувало митців. Пабло Пікассо казав, що це одне з 3 місць у світі, які найбільш сприятливі для творчості. Воно засновано було в 4 столітті до нашої ери. Пережило багато всяких історичних колізій. І стареньке місто це залишилося на самому узбережжі, такий високий берег. Нам так пощастило, що ми жили в одному з тих старих будиночків. І з нашої тераси було видно це все старе місто, дахівки, черепиця, це море. Із сотень світлин, кажуть художники, нелегко було обрати лише 30, адже кожна фотографія передає особливу атмосферу старовинного Антіба, відтворює характери його мешканців та описує кількасотлітню історію міста, в якому поруч із неймовірними пейзажами відбувалися і моторошні речі. Тут вулиця Арок називається. Там будинки, а внизу вуличка арка, а в другому арка. І колись в середньовіччя, коли там на площі, де страта мала відбуватися, якихось злочинців, ще когось, ну, які були засуджені до страти, то цією вулицею арок їх несли на ношах до набережної і скидали в море. А там таке урвище височезне, 10 метрів, і каменюки, і на ті каменюки, а потім вода їх забирала. Початково, кажуть фотохудожники, не планували таку виставку, проте завжди брали із собою камери, і в результаті назбирався цілий фотоархів із міста, яке підкорило їх з першого погляду. Своєю красою, море надзвичайне, ну море Середземне у нас завжди надзвичайне, але не знаю, якась, напевно, можливо, ще енергетика особливо. Якесь таке місце сили. Ідею трансформувати сімейний фотоальбом в експозицію подружжю митців запропонував директор громадської організації «Парі-Ів» Сергій Рьомін. Відтак виставку організували у межах фестивалю «Французька весна». І символічно, що вона відкрилася саме у червні. У Франції весна починається, ну якби такий астрономічний такий елемент, весна починається 20 або 21 червня. Місія французької весни в Україні, це звичайно, це показати французьку культуру, до речі, не тільки французьку культуру, тому що, наприклад, сьогодні, переходячи до нашої виставки, це саме якраз наші місцеві івано-франківські фотографи, фотохудожники, які подорожували у Францію, і зараз вони показують свої фотографії, які вони там зробили. Виставка триватиме впродовж 2 тижнів, а фотохудожники кажуть, у перспективі можуть її розширити, щоб показати глядачам ще більше яскравих світлин із узбережжя Франції. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.